Всім привіт! По традиції покажу топ-5 із сотні найкращих саморобок і приманок для риболовлі в цьому році, які показали себе найкраще. На п'ятому місці цикада циклоп, перші версії якої зробили ще в попередньому році, а в цьому зробив середній варіант з одним гачком для рибалок в місцях, де є зачепи. Цикада була розловлена як щукою, так і судаками. Зробимо середнього циклопа. Робити будемо із листової латуні 0,5. Латунь прогріваємо. Гравером бруску виберемо ложбину. Розплавимо кришечки від фляшечок. І формуємо пластику на півсферу кулькою 15 мм. Ставимо поміж дощечками латунь і робимо виємку. Переносимо шаблон і вирізаємо. Залудимо половинки. Поміщаємо кульки із вольфраму. Закриваємо іншою половиною. Спаяємо їх разом. Покриваємо тонким шаром срібла. Вага середнього циклопа 12 грам. У нього дуже добра проходимість. Місця, де я зазвичай втрачав приманки, ця приманка проходить дуже добре. Годиться для лову щуки, судака і сома. Четверте місце в підбірці – виготовлення пресу для технопланктону, макухи і тиснення блешень. В таурі вирівняли площину, терець зрівняли під 90 градусів. Зараз відміряємо 50 см і відрізаємо. Далі розмічаємо пополам і відрізаємо. Це будуть вертикальні стійки. Врізали ми 4 рівних частини від тавра, розділивши на половину. Ось такий у нас 75-й уголок є. Це в нас будуть ніжки до нашого пресу. За допомогою цього пресу ми робили технопланктон на товстолоба і макушатники на коропа. Випробували різні рецепти. Посилання на цю форму, де можна придбати, залишу в описі. Є. От, диви, пісок тікає. Луги робить. Ого. Так, підняти поки не можу. Ого. Скільки рибки наловили. На третьому місці занадто уловиста снасть на товстолоба. На флюорокарбоні, який риба не бачить, а бачить лише сам корм. Забудьте про різні об'ємні противозакручувачі, які відлякують рибу. Основа снасті – це буде флюорокарбон від Sunline 077,
На такому я в'яжу снасті на сома. Відміряємо пів метра. Далі нам знадобиться ось такий тремпель. Можна взяти просту велосипедну шпицю, тут зробити кілечко, і буде практично те ж саме. Але я вже купую готові в інтернеті. Такі, щоб можна було декілька повідців вішати. Просиляємо флюорокарбон. Тут, щоб відрізок був приблизно 8 см, складаємо разом і робимо петлю. Затягуємо вузол. Відріжемо 2 см термоусадки, 2 мм. Пропускаємо флюорокарбон через термоусадку і одягаємо на вузол. Продіваємо великий стопорок. І здвигаємо до термоусадки. Вибираємо поплавок. Середній або великий. І здвигаємо до стопорка. Відріжемо ще сантиметра 2 термоусадки. На кінці в'яжемо петлю. Затягуємо вузол. І одягаємо термоусадку на вузол. Під парою чайника термоусадку потім усаджуємо. На товстолобу я використовую ось такі гачки Гамакацу 6 номеру. Побідочний матеріал заводимо зі сторони жала гачка. І зав'язуємо зручним для вас вузлом. Відміряємо 10-15 см. Все залежить від водойми. Треба перевіряти індивідуально. І в'яжемо петлю. І одягаємо повідок один або декілька, або за ці вушки тремпеля, або в нижню частину. Ну, як показала практика, одного гачка достатньо в нижній частині. Заводимо в петлю і зажимаємо. Ось так. При закиді наш поплавок впирається в стопорок, і все кучно разом з технопланктоном летить в водойму. Така снасть не заплутається і не підведе. На основну ліску заводимо ковзаюче грузило на 40 грамів. І перед цією петлею ставимо стопорок невеличкий для поплавочної вудочки. Тобто, щоб це грузило впиралося в наш стопорок і далі не заходило на петлю. Снасть доволі проста. Ковзаюче грузило на 40 грамів. Відрізок флюорокарбону приблизно 40 см. Тремпіль. І один повідець з гачком. Є там. Що ж ти так вирвеш хребет? То це в нас вже другий раз поклювка йде. Відео, як ця снасть ловить, залишу в описі. А також на рецепт саморобної каші для пружини. І посилання на вудлище, на яке я ловлю товстолоба.
Друге місце займає блешня-крокодил, яка дуже добре ловить пасивну щуку прямо в дуже заросших місцях і по мілководдю. Є щучка. З першого закиду. Зробимо блешню-крокодил. В довжину вона буде 45 і в ширину 17 мм. Першу блешню я зігнув вручну. Зараз зробимо її копії. Клеїмо малярну стрічку на тильну сторону, обрізаємо і переносимо шаблон на пластик. На торці поршневого клапана зробив напівсферу. Робимо виємки в латуні товщиною 1,5 мм. Обводимо по шаблону. Знімаємо зайве. На дерев'яному брусі обведемо шаблон. Вирізаємо таким чином, щоб було трохи під конус. Поміщаємо всередину фольгу. Поверх блешню. Розплавимо і зальємо бобіт B83. Дістаємо блешню. Напилком підправимо. Розплавимо кришечки від фляшечок і втиснемо по ансон. Ставимо заготовку в матрицю. Поверх по ансон. І формуємо блешні під потрібним вигином в лищатах. Звернемо отвори. Грунтуємо і фарбуємо. Фарбуємо верхню частину раковин в блешні, просто провівши злегка пальцем в фарбі. Лакуємо. Вага блешні 5,5 грамів. Є.
Хто у нас? Ти бачив це? І вигнувся. Я бачила. Малесенький такий. Боже, це капець. По праву перше місце займає цокер. Це менший брат риболовного болта. Цикада вийшла настільки уловиста, незважаючи на примітивну форму, що вирішив зробити меншу версію з латуні і вольфраму. І вийшла справжня гроза окунів, щуки та судаків. Знову покльовка. І знову на дно положив. Вольфрамчик цокнув. І є рибка. О, це щось уже покраще. Та ти що, подиви, подиви, що робиш. Саму першу пілотну версію цієї приманки я зробив просто, обвевши пробку від фляжки кока-коли по радіусам. Приманка мені і рибі дуже сподобалась. Зробимо її в інших кольорах. І так, щоб на сезон вистачило. На латуні 0,5 розмічаємо по робочому шаблону приманки. Пилочку 0,25 обробимо парафіном від свічки. Цього вистачить на 5 см швидкого різу. І полотно менше буде зношуватись. Згладимо на рівності. По шаблону розмічаємо місця, де сверління. Одягнемо на дріт відразу декілька заготовок. Полоскаємо в розчині хімічного полірування латуні. Промиємо в проточній воді. Беремо вольфрамові німфи 4-грамові і впаяємо в них крило. Алмазною фрезою зробимо імітацію луски на приманці. Покриємо міддю при 5 вольтах. Далі захисний катафорезний лак при 30 вольтах. І полімеризація гарячим повітрям або в духовці. Фарбуємо і лакуємо. Ось такий результат вийшов. Зробив в 4 кольорах, як на мою думку, одні із самих уловистих по окуні. Сріблу, мідь, синю спинкою і зеленою. Дякую за перегляд. Зустрінемось!